більше транспорту для львів'ян. У 2018 році мерія планує закупити 10 нових трамваїв, електрон довжиною 19 метрів та 40 стандартних тролейбусів. На поповнення парку електротранспорту, скоріш за все, доведеться взяти кредит у розмірі 8 мільйонів євро. Також найближчим часом у місті Лева обіцяють збільшити кількість автобусів на міських маршрутах. Перш за все, комунальних.